Так, ви хто у нас? Добре. Починайте. Плюс Юрий. Я думаю, достатньо. Дос. Вам тут дуже великий бал гарантовано. На який вид спорту зійшов? Тому і сильні дівчатки тут. До 2 хвилин у вас є на відпочинок перед прокачкою прес. Тяжело, наверное. Та я вже бачила, як його знати. О, вон туда он. А он вообще тяжелое, да? Раз кикбоксинг нам, тогда это... Да. Друзья. Да. Или вы выбрали какую-то другую специализацию? Ну, я вибрала гімнастику, а кікбоксингом я такого цінила. Понял. Просто- Ну, если что, милости просим. Можно совмещать. По-моему, это очень неплохо получается. Особенно в этих направлениях, там, фристайл, и тому подобное, а вот там делать контакт, где нужно дозировать каждый элемент. А на 5 минут? Что? Дякую. І виключити, будь ласка, Вольнянська Катерина. Дякую. Документи потрібні? Ні. Так, Катерина Волнянська. добре, можете приймати вихідне положення для відпускання. На який вид спорту можете? Оздоровчі фільми. А, є рекреація, так? Так. Да, подобається. Так, відтискання ж на кількість. Так. І положення з сігму. Ну, ще раз. Ну, не з даних, а з Повна амплитуда. Голову ректорну.
походу. Можна починати? Так, Ось таке повне положення, так? ну, донизу і Мгм. доверху. І почитайте. У вас є до 2 хвилин на відпочинок перед другою вправою. Слухати. Це перше. Угу. В серпні. Уже відповідно. Та його і не було. Ну. Можна? Готові? Приймайте вихідну походу. Ручки назад. І контакт позаду і перед носком. Готові? Так. Наш відповідь. Хвилина. Так. Да. Можете подивитися. А далеко? Сейчас я вам скажу так. Двигаться много. Немає, двигаться немає. Зіборовська. Зіборовська. Зборовська. Зіборовська, Валерія. Дякую. Оцих не можна, так? Да? Ну, проти цього. Так там дві дівчинки якісь пізніше приїхали. Може, і є. Документи. Добре, це теж. Жоден з них не відповів. Я заправила до візиту, вона сказала, що маємо, що маємо. Тому, скоріш за все, ці теж нуля. Назвіть себе, будь ласка, хто ви? Зібравська Валерія. Добре, змінне ж вихід, так? Так. Приймайте вихідне положення для виконання першої вправи.
Приймайте вихідне положення для виконання першої вправи. Трошки ближче до нас в кадр потрапляємо. Гаразд. Готова? Починайте. До 2 хвилин перепочинок. Все, починайте.
Будь ласка, починайте. Досить вже. До 2 хвилин перепочинок. А? Готово? Починаємо. Приймай вихідне положення для виконання першої вправи. Желаешь? Мгм. Готовий? Да. Починайте. До 2 хвилин перепочинок. Ну, який вид спорту? А? Який